Самулею, над полями, океанами, морями. Дух Святий вітає нині кожній праведній родині. Злагоди, добра бажає і щиро святом всіх вітає. Дерева росли. Три брати посадили. Три брати зрубали. Церкву збудували. Церкву збудували з трьома куполами і з трьома престолами. На першому престолі Різдво Христове. А на другому престолі Святий Василь. На третьому престолі Святе Водохреща. Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала. Пречиста Діва Марія свого сина купала. Як скупала, то повила, білі пелени положила, білі пелени язвяк на сіні, як на престолі положила, білі пелени язвяк на сіні, як на престолі положила. Ой, сходіться всі святі, беріть книги золоті, беріть книги та читайте, своєму дитятку ім'я дайте, беріть книги та читайте, своєму дитятку ім'я дайте. Дали йому Ісус Христа, пречиста Діва то злюбила, пречиста Діва то злюбила, і вся земля звеселила, пречиста Діва то злюбила, і вся земля звеселила. Там на річці на Йордані тиха вода стояла, пречиста Діва Марія свого сина купала. Пречиста Діва Марія свого сина купала. Ісус Христос охрестився у річці Йордані. Він крикує нині світом у славі і шані. Дай Боже вам і нам, місту і селу, у кожному двору, як і нині, так на весь рік, від року до року і на цілий вік. Щастя і достатку, щоб не було упадку ні в хаті, ні в стайні, ні в вашій родині. Христос хрещається! Славімо Його!